Будинники, але для того, щоб воно в нас перейшло в практичну плоскість, тобто ми перейшли до яких з метою вирішення цих питань, нам треба проробити ще чорнову роботу. Я дійсно підтримую міського голову Первомайська на ту депутатську комісію профілю. Повинні з'їхатися саме керівники районів, міст, органів місцевого самоврядування зацікавлені, керівники лікувальних закладів медичних. І ми повинні відпрацювати ще чорнову роботу, прийняти рішення, вийти з цієї комісії, вже з цим рішенням. У мене така пропозиція. Дякую, шановні депутати. Я думаю, що в принципі у нас на сьогоднішній зрозуміла позиція, що необхідно допрацювати питання, те, що запропоновано облдержадміністрацією, винести це питання, запросити всіх, хто сьогодні входить до цих районів, і фахово працювати. Хоча я знаю, що, на жаль, комісія три рази збиралася, робота не була проведена, але ще раз після рішення президії зберемося і вирішимо це питання. Але строки у нас, ви знаєте, що скорочені, в тим, що є вже проєкт постанови Кабміна, тому необхідно направити ці пропозиції максимум в тижневий термін. На жаль, мені дуже прикро, що дійсно вже ми півроку кажемо про ці госпітальні округи, жодної пропозиції від нашої профільної комісії не надходило на ОДА і до керівництва обласної ради. Будь ласка, ще з району виступаючі.